Хеві метали і всього, всього панк-року. Все, що можна було натусити і напхати в той стиль, вони напхали. Але вони дуже і дуже варті вашої уваги і ваших 45 хвилин, аби розтоптати і стоптати ту землю під ногами. І хай їх порівнюють з якимись гуртами не варто. Вони самі зараз покажуть, що вони вміють. А потім швиденько їдуть, аби летіти і в літаку верещати після тих емоцій, які їм подарує Захід. Вони прилетіли сюди з Брайтона, Інгленд. Зустрічайте на сцені фестивалю «Захід» 2016 гурт Black Pigs!
Thank you.
so much! I'm really sorry. My Ukrainian is terrible. I can only speak English, which is very bad. This is the first time we have ever been to Ukraine, so this is fantastic. Utterly mind-blowing. Thank you for saying happy birthday to Liam as well. Woo! One of the best fucking drummers in the world. All right, motherfucker. We're gonna play some more tunes. Keep it brief, because it's running over a little bit. This song is called To Take the First Turn.